Дещо заглибимось у тему наркотиків із закладок. Із старшою інспекторкою сектору ювенальної превенції відділу превенції Хмельницького районного управління поліції Юлією Гвоздецькою та керівником відділу інформації Міжнародної антинаркотичної асоціації Хмельницький центр здорової молоді Максимом Павловим. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Юлія, наскільки ефективними ви вважаєте такі акції з зафарбовування адрес телеграм-каналів? Такі акції, вони є ефективними через те, що ми залучаємо активну молодь, залучаємо громадські організації, суспільство, так? Не тільки дітей, ну і дорослих взагалі, хто проявляє до цього бажання. Так? Залучаємо для того, щоб убезпечити інших громадян, перехожих від такої непотрібної інформації. Максиме, як Ви вважаєте, наскільки ефективні саме такі в такому вигляді заходи? Тут, по-перше, йде така інформація населення, що це саме таке, тому що саме цей час, коли ми зафарбовуємо, звертається багато дуже людей і питають, що це саме таке. І в той момент ми вже доносимо, що це наркосайти, за якими можуть придбати наркотичні речовини. І таким чином краще долучати до цього молодь і розповідати їм, що це таке і які можуть бути після цього наслідки. Скажіть, Юлія, а частіше ініціатива йде від поліції щодо таких акцій, чи частіше від громадськості? Мабуть, більше від громадськості, ніж від поліції. Наприклад, сьогоднішня акція все-таки була за ініціативою громадськості, зокрема… Вашої організації? Так, зокрема, організації, так, і ми вже долучилися, долучивши молодь до цього. А скажіть, чи є можливість працювати на випередження, от щоб… Така інформація на стінах, на парканах взагалі не з'являлася? Швидше ні, ніж так, тому що відслідкувати всю інформацію досить важко, тому що ми, наприклад, коли сьогодні замальовували, на фасадах будинків бачили інформацію, яка замальовувалася раніше, під час там, минулих акцій, так, минулорічних чи минуломісячних. Така інформація з'являється дуже швидко і дійсно відслідкувати всю майже неможливо. Але ми намагаємось. От, тут цікаво вашу думку, Максиме, почути. От як Ви вважаєте, можливо, хтось на якомусь етапі десь недопрацьовує, щоб ця інформація не з'являлася? Це, мабуть, епідемія, да, наркоепідемія, і ну, тяжко дуже з цим боротися, працювати. Да. І на випередження тут, ну, чесно кажучи, я не знаю поки спосібів на випередження. Да. Є телеграм-канали, які… Ми замальовуємо, які блокують кіберполіція. Ну, вони зразу ж активуються, створюються нові канали. Да? І це така проблема цього століття. Кажіть, а що за наркотики у цих закладках? Це якісь одні і ті ж, чи там прямо асортимент різний? Асортимент різний, будь-який, скажімо, смак. Да? Ну, більш зараз це солі, амфетаміни та спайси. Ну, дуже такі. Це ті, до яких дуже швидко звикання так. Відбувається, так? Скажіть, Юлія, от роблять написи і закладки, це постійно одні і ті ж люди? Чи вони змінюються, Ні, чи є якась приємність? Тому що, як показує практика, до таких закладок в основному залучають і неповнолітніх, зокрема, тому що це швидкий заробіток для них, їм пропонують якби, для них певну суму, так? А молодь, звісно, погоджується, тому що іншого заробітку в них немає, і там є така, скажімо, плинність кадрів. Юлія, а який такий соціальний портрет, якщо так можна сказати, тих, хто робить ці написи, хто робить закладки? Соціальний портрет, ну, в основному, так як я вже зазначала, це неповнолітні особи залучаються віком від 14 до 18 років. Можуть бути і старші, так, хлопці, які переважно навчаються, наприклад, в вищих професійних закладах. Чи навіть можуть бути залучатися до таких закладок і особи з хороших сімей. Тобто сказати, виокремити один певний соціальний портрет дуже важко. Ну, більш всього це роблять люди, які вживають. Тобто, тут тобто не йде заробіток, тут не йде заробіток коштів, а люди це роблять за ту ж саму дозу.
Тобто з ними і розраховуються, власне, дози, а не коштами. Так, так. Ну, є такі випадки, що дійсно, да, і кошти, хтось заробляє на цьому. Ну, більш всього, на мою думку, це ті люди, які це роблять, щоб отримати свою дозу. Юлія, у цьому році скільки ви піймали на гарячому от під час закладок або написання? І як взагалі змінюється кількість от в попередні роки? Як було? Ну, взагалі, відповідно до статистики, за 5 місяців цього року 36 осіб спіймали по гарячих слідах, зокрема за цей рік. Так, і зазвичай, за інформацією управління боротьби з наркозлочинністю в Хмельницькій області, такі злочинці саме спіймаються на гарячих слідах. Угу. Якщо з попередніми роками порівнювати, ну, зрозуміло, що це частина року, а, наприклад, в 20-му році, в 19-му, чи зростає кількість тих, кого вдається затримати? Як змінюється ця ситуація? Статистика, ну, якщо взяти дані за минулий рік, то статистика, звісно, більша, тому що сьогодні ми говоримо лише про 5 місяців, за минулий рік більша цифра. Яке покарання загрожує тим, кого впіймали за руку, скажімо? Кримінальна відповідальність передбачена законодавством, так, тих, хто, наприклад, кого спіймали. Так, це може бути навіть позбавлення волі. На мою думку, покарання має бути це чи якісь виправні роботи, щоб, да, намалював він цей наркосайт. Щоб сам і замалював. Щоб сам і замалював, і ще таких сотні замалював. І, по-перше, тут десь, знаєте, звертання до громадськості, да, людей, хто живуть в будинках, да, якщо вони бачать, що хтось малює, щоб вони не боялися, а дзвонили в поліцію і фотографували цих людей, які це роблять. Тому що, знаєте, от, коли ми щось замальовуємо, на це звертають увагу. Що ви робите, що ви портите там, будівлю чи паркан, фасад? Можливо, от, до речі, і порекомендуєте, як убезпечити свій двір і свій будинок не тільки від адрес, а й від того, щоб там закладки робили? З цього приводу хочу сказати, що було в тому році були звернення від громадськості, дзвонили мені і питали, що потрібно робити. Знаходили закладки в там, де люди, там, де діти граються, в пісочниці, да? І вони звертались і питали, що робити. Тоді ми визивали поліцію, поліція составляла протокол, і це все, ну, забирали, да, ці закладки. Як з цим боротися? Тут, опять же, да, повинна громадськість, да, люди бути небайдужими. Ті ж самі ОСББ, УЖКХ. Тобто люди, хто живуть в цих домах, да, щоб вони от намалювали на твоєму під'їзді, зібрати кошти, там, це копійки, да, і купити чи той балончик, чи водоемульсійну фарбу, там, зафарбувати прапором, чи намалювати якусь ромашку, там, чи бджілку, чи сонечко. Більшість ОСББ, як бореться, зокрема, в нашому будинку, на прикладі нашого будинку, можу сказати, поставили камери відеоспостереження, так, щоб хоча б відслідковувати там різні неправомірні дії, в тому числі і розповсюдження закладок і так далі. Ну, і саме головне, це дійсно не бути байдужими і повідомляти правоохоронні органи, щоб могли запобігати таким діям. Скажіть, Юлія, от ваші підрозділи, там, превенція, ювенальна поліція, чи у цій справі боротьби із розповсюдженням наркотиків, чи ви співпрацюєте із поліцейськими громад, кіберполіцією, управлінням боротьби із наркозлочинністю? Так, звісно, співпрацюємо, зокрема, з управлінням боротьби з наркозлочинністю. У нас є спільні наради, є спільна профілактична робота, зокрема, серед неповнолітніх, під час навчання, під час їхнього відпочинку, відвідуємо навчальні заклади, проводимо профілактичну роботу і залучаємо до цього, зокрема, у нас є Хмельницький осередок молодих і активних ХОМА, це саме неповнолітні, тобто діти до досягнення 18 років, які є зі складу шкіл, так, різних навчальних закладів,
закладів, і з їхньою допомогою ми проводимо профілактичну роботу. На сільській місцевості, так, в територіальних громадах нам на допомогу приходять поліцейські офіцери громад, оскільки вони проживають в цій громаді і вони знають якби всю ситуацію, всю повну картину про неї. Так, і вони безпосередньо працюють там на профілактику, залучаючи органи місцевого самоврядування, ну і в тому числі небайдужих громадян.